кожним днем чимраз більше небайдужих долучається до підтримки тих, хто змушений був тікати від війни. Міжнародні організації, волонтери, прості люди різного віку навколо спільної біди гуртуються всі. Переселенцям зі Сходу допомагають хто як може. Не лишається осторонь і місцеві меценати. 200 діток-інвалідів із шахтарського будинку евакуйовано завдяки благодійному фонду Рената Ахметова. Нині малюки вже в безпеці, мають усе потрібне. Із зони АТО вони поїхали до санаторіїв і пансіонатів. ДНР не хотел выпускать детей, требовал, чтобы дети уезжали в Россию или в Крым. У нас были случаи, когда дети уже были в автобусах, и вдруг заходил человек с автоматом, говорил, сегодня эвакуации детей не будет. Шли переговоры очень сложные. По состоянию на понедельник нужно сказать, что все дети-сироты из учреждений, из зоны боевых действий эвакуированы. Від початку АТО добродійний фонд уже допоміг в евакуації зі Сходу 18 тисячам втікачів. Власними зусиллями і волонтерською підтримкою їм надано тимчасові житла, забезпечено роботою і медичним обслуговуванням. У саму зону бойових дій повсякчас доправляють гуманітарну допомогу.